Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль. Новини у студії Богдана Сарабун. Звернення до голови Тернопільської міської ради щодо продовження договору з обласною аптекою номер 78 передадуть депутати обласної ради. За це сьогодні проголосували на виїзній 11-й сесії облради в Скориках Підволочиського району. Як нам повідомив заступник голови Тернопільської облради Любомир Крупа, на ній були присутні 50 депутатів, а також завідувачка 78-ї аптеки, яка надіслала нам відео голосування. За 49, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Дякую. Зміст звернення Любомир Крупа прокоментував телефоном, оскільки ще перебуває на сесії облради у Скориках Підволочиського району. Звернення зводиться до двох пунктів. Це продовжити договірні відносини, пов'язані з діяльністю комунального підприємства Тернопільської обласної ради. Тернопільська обласна аптека номер 78 щодо оренди земельної аптеки приміщення за адресою місто Тернопіль, вулиця Руська, 23. До остаточного вирішення питання. Другий пункт. Переглянути рішення виконавчого комітету номер 520 про надання в оренду майна комунальної власності в частині надання в оренду земельного комунального підприємства Тернопільської обласної ради Тернопільська обласна аптека номер 78. Отже, абсолютною більшістю голосів це рішення було прийнято і тепер будемо чекати на реакцію міста і міського голови. Я думаю, що ми до кінця тижня цей проект рішення підпишемо і будемо направляти до міської ради. Вони, відповідно до чинного законодавства, протягом 30 днів мали би дати нам відповідь. Як нам повідомила завідувачка Тернопільської обласної аптеки номер 78 Ольга Жируха, сьогодні аптека продовжує функціонувати у звичному режимі в приміщенні на вулиці Руська у Тернополі. За коментарями звернулись до Тернопільської міськради. Прес-секретар Мар'яна Зварич повідомила, що прокоментують тоді, коли ознайомляться зі зверненням. 4 лютого, за словами завідувачки 78-ї аптеки Ольги Жирухи, до них надійшов рекомендований лист від обласної державної виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, якому зараз аптека, в приватне орендування. Ці кадри ми відзняли 8 лютого. Тоді під час переговорів представники 78-ї аптеки, обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення щодо 18 лютого Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 у Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Поробія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. 29-річну жінку, яка вчора потрапила у ДТП разом з чоловіком і дітьми у Зборівському районі, сьогодні прооперували в Тернопільській обласній університетській лікарні. Операція тривала майже 6 годин, повідомив лікар-нейрохірург цієї лікарні Ігор Яворівський. Її стан наразі стабільний. 9-річна дитина, яка також була в автомобілі, зараз у реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні. В якому стані хлопець лікарі не говорять, оскільки його бабуся заборонила розголошувати інформацію. Зазначу, вчора дитину перевезли зі Зборівської лікарні до реанімаційного відділення Тернопільської обласної дитячої лікарні. Про це нам тоді повідомив лікар-травматолог цієї лікарні Анатолій Курицький. ДТП сталося вчора близько 6 години ранку у селі Залісті Зборівського району. Чоловік, який був за кермом автомобіля, загинув на місці. За словами начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Нацполіції в області Богдана Шуляра, 30-річний водій автомобіля «Опель Віваро» віз дружину та двох синів. На автодорозі Зборів, Залісті, Почаїв біля селища Залісті він не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини і машина перекинулася. На цих кадрах, які нам надала Нацполіція області, ви бачите наслідки аварії. Відомості про цю дорожньо-транспортну пригоду внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії, слідство перевіряє декілька версій настання цієї дорожньо-транспортної пригоди, в тому числі факт перебування водієм у стані алкогольного сп'яніння, чи, можливо, то, що він, керуючи автомобілем, рухаючись близько 6 ранку, заснув за кермом.
Сьогодні, 26 лютого, в Україні відзначають День спротиву Криму російській окупації. У 2014 році в цей день перед будівлею Верховної Ради Криму відбувся мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Наш кореспондент Анжела Шова поспілкувалася з 32-річним Романом Куровським, який до Тернополя з Ялти переїхав у 2014 році. У Ялті він закінчив історико-філологічний факультет Кримського гуманітарного інституту. Після цього продовжив навчання у Тернопільському педагогічному педуніверситеті, який закінчив у 2011-му. Після анексії Криму Росією прийняв рішення переїхати з Криму до нашого міста. У Криму у нього залишилася мама, двоє братів виїхали до Польщі. Роман Куровський орендує помешкання у середмісті Тернополя на вулиці Сагайдачного. Мені дуже подобається проживати на даній вулиці. Частково допомагає держава мені оплачувати орендну плату. На початку не було навіть процедури, як реєструвати, приймати переселенців в Тернополі, взагалі в інших містах. Перше, що мені допомогли місцеві волонтери, направили в міграційну службу, де я зареєструвався. Роботу вже шукав самостійно. Працював я тут в логістичній компанії, потім вже знайшов іншу роботу, зараз працюю на місцевій поліграфії. Роман Куровський розповідає про свою сім'ю. У мене проукраїнська сім'я. Моя мама займалася, викладала бандуру в педуніверситеті в Ялті. Так, і це вже на нас автоматично призвело тиск зі сторони окупантів. Тому я вже вирішив для себе, що мені треба перебиратись на материк. Мої молодші брати виїхали звідти. Вони зараз проживають в Польщі, навчаються, працюють. Моя мама ще там лишається, тому що в нас там лишилась квартира. Моя мама не брала російський, я його називаю кримський паспорт. Тому вона дуже сильно відчуває тиск на собі через те, що вона на своїй землі, але вона як іноземка рахується. У 2015 році у Тернопіль до Романа навідалися його брат з мамою. Показує спільну світлину, яку зробили тоді біля архікатедрального собору. На запитання, чи спілкується зараз з друзями та знайомими, які залишилися у Криму, відповідає. У мене там не лишилось друзей. Я майже ні з ким не спілкуюсь, бо на мене дуже негативно відреагували. І сказали, що ренегат, прибіщик. Роман каже, рішення про переїзд прийняв після того, як у Криму з'явилися зелені чоловічки. Ніхто в Ялті не розумів взагалі, що сталося. У нас там є санаторій військових російських, і туди просто почали приїжджати машини з військовими. Ніхто нічого не розумів, що як сталося взагалі. Навіть багато хто не знав, що в Києві відбувається на Майдані. Взагалі народ був відрізаний якось так від інформації, не цікавився. То була справжня інтервенція, яка вже виглядала дуже напряжно, тому там лишатись не було сенсу, все було вже зрозуміло, до чого то зведе. Тому я сюди переїхав вже остаточно. Тернопільське озеро – улюблене місце Романа Куровського. Тут він згадує Крим. Для себе давно вирішив, що повернутися до Криму можна тільки, коли він буде вже в составі України, коли не буде тиску на населення за їхні погляди, коли буде так само вільно спілкуватись на любі теми, які хочеш. Не маю надії на це. Не скоро. Будемо. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини. 5 років тому біля будівлі Верховної Ради Криму відбувся мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Зібралися, бо на позачерговому засіданні місцеві парламентарі хотіли звернутися до Путіна з проханням приєднати автономну республіку до Росії. Мітингарям протистояли прихильники Федерації з руху «Руське єдінство». Очолював його Сергій Аксьонов, який тепер є самоназваним головою Криму. Далі про хронологію тих подій. Максим Осадчук згадує події 26 лютого.
Я пам'ятаю, як до нас увірвався на заняття завуч і каже: «Максиме Максимовичу, розпускаєте студентів. У центрі щось нестабільне, протистояння». Я приїхав тоді на площу, орієнтувався на червоно-чорний прапор. Цікаво, що він був на одному дривку з прапором кримських татар, з прапором Меджлісу. І це символізувало єдність проукраїнських сил. Говорили про те, що нам не потрібні ці сутички. Просили розійтися, зробити коридор, не допустити зіткнень із тими, хто має іншу думку. Ці провокатори підбурювали, щоб мирний мітинг перейшов у силову фазу. У хід пішли газові балончики і палиці. Депутати ж у цей час оголошують початок позачергової сесії. Міліція покидає площу, протилежні сторони зійшлися лице в лице. Сутички наростають, протистояння триває близько півгодини. О пів на четверту проукраїнські мітингарі витісняють проросійських із внутрішнього двору парламенту Криму. Журналіст Стас Юрченко розповів, як мітингарі покидали площу. Коли мітинг закінчився, у всієї його проукраїнської частини було відчуття перемоги, бо вони прийшли туди, щоб чогось не допустити. І не допустили. Саме тому наступного дня, 27 лютого, був шок, дисонанс. Побачити не тільки порожню площу перед Верховною Радою, а й російські прапори там. Люди пішли з відчуттям перемоги, а вранці прокинулися вже в іншій країні. 27 лютого озброєні люди без розпізнавальних знаків захопили адміністративні будівлі автономії. Місцеві депутати затвердили рішення про референдум щодо приєднання півострова до Росії. Цього дня покладено початок російської агресії на півострові. Слідчі прокуратури Автономної Республіки Криму установили, внаслідок сутичок під кримським парламентом 16 людей зазнали ушкоджень, двоє загинули. Орина Легащова, Анастасія Ісаєнкова, Руслан Халапов. Новини. Сім випадків розміщення агітаційної продукції, які мали ознаки порушення виборчого законодавства, зафіксували на Тернопільщині спостерігачі громадянської мережі «Опора». Через це у поліції склали 15 заяв. Про це сьогодні під час прес-конференції повідомила координатор спостереження «Опора» за виборами в області Ольга Галушка. Детальніше у сюжеті. Більшість порушень стосується розповсюдження агітаційних матеріалів, каже координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в області Ольга Галушка. Агітаційні матеріали саме не були відповідно промарковані, тобто не було зазначено вихідних даних, таких як установа, яка здійснила друк, тираж, відповідальна особа за випуск та замовник. Якщо такої інформації немає, то є підстава вважати, що це є порушення виборчого законодавства, тому спостерігачі зверталися до правоохоронних органів. Це було зафіксовано щодо агітаційних матеріалів 8 кандидатів у президенти: Андрія Задорого, Ольги Богомолець, Анатолія Гриценка, Юлії Тимошенко, Петра Порошенка, також Руслана Кошелинського, Олега Ляшка. Також був випадок, коли в приміщенні райдержадміністрації було зафіксовано наявність агітаційного матеріалу одного з кандидатів президента. А це також суперечить закону України про вибори президента. Про зафіксовані випадки порушення під час передвиборчої кампанії представники «Опори» повідомляють поліцію. Розбираємо ті заяви і повідомлення, які в нас вже є, а їх є вже 60. По результатах 20 складено адміністративних протоколів, порушено одне кримінальне провадження. Частина матеріалів відправлена в інші області, багато матеріалів, які не підтвердились. Частина адміністративних протоколів вже пройшли через суд, є відповідні рішення суду про притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності, це штрафи. Від початку виборчої кампанії Тернопільщину відвідали 8 кандидатів на пост президента України: Віталій Купрій, Володимир Зеленський, Юлія Тимошенко, Руслан Кошулинський, Валентина Левайченко, Анатолій Гриценко, Олександр Шевченко та Олександр Соловйов. За словами Ольги Галушки, кандидати із публічними зустрічами побували у 10 населених пунктах області. Під час президентських виборів на Тернопільщині голосування організують у 5 територіальних виборчих округах, повідомив регіональний координатор громадянської мережі «Опора» Іван Маруняк.
діятиме 1182 виборчі дільниці. Опора з 1 січня цього року розпочала довготермінове спостереження за виборами президента України. Загалом по Україні працює 204 довготермінові спостерігачі, які здійснюють спостереження з 1 січня, і завершиться воно оголошенням результатів виборів. На виборчих дільницях в області працюватимуть 1300 правоохоронців. 50 з них пройшли спеціальні тренінги від опори, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. В Україні 31 грудня стартувала виборча кампанія виборів президента України. До 3 лютого відбулося висунення кандидатів та подання документів до Центральної виборчої комісії для реєстрації. 91 особа подала документи для участі у президентських виборах, які відбудуться у березні 2019 року. 44 із них Центрвиборчком зареєстрував. Зареєстровані кандидати можуть проводити передвиборну агітацію до півночі 29 березня. Результати виборів мають бути встановлені до 10 квітня 2019 року, повідомив голова окружної виборчої комісії номер 163 Микола Крук. Це вся інформація на цю годину. Більше новин дивіться на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин вийде в ефір о 18:55, а далі в ефірі продовження спецпроекту «Крим. 5 років спротиву».